9-річний Тимур Проценко з Маріуполя, якого ми розшукували протягом 3 місяців, знайшовся. На щастя, хлопчик живий та здоровий, і, звичайно, це найголовніше. Тітка Тимура, яка увесь цей час його шукала, не стримує емоцій від радості. Це була просто невимовна радість. Ну, я дуже зраділа, бо, як ви сказали, саме головне, вони живі. Ну, я ж не знала, де вони і як. Тим більше така ситуація склалася і в країні, і в Маріуполі загалом. Отже, відомо, що хлопчик в окупованому Маріуполі, він живий, і зараз саме це важливо понад усе. Водночас за ці кілька місяців Тимур пережив справжній жах. Так вийшло, що він опинився в епіцентрі бойових дій. Уявіть, маленькому хлопчику довелося тікати від бомбардувань і військової техніки, пити воду з калюжі і жити у приміщеннях без тепла і світла. Коли хлопчик зник, ми розповідали вам про його історію. Нагадаю, що Тимур пропав зі своєю мамою у Маріуполі на початку березня, і відтоді від них не було жодної звістки. І уявіть, якою була радість тітки хлопчика, пані Марини, коли раптом їй надійшло повідомлення від своєї сестри, тобто мами Тимура. Жінка передусім написала, що вони живі зараз у Маріуполі, а не могла додзвонитися, адже у місті майже відсутній зв'язок. Також мама Тимура написала, через що саме їм довелося пройти. Вона каже, що було дуже тяжко, вони пили воду з калюжі дощову, але наразі зараз, каже, що в них їжа є, немає роботи, світла немає, світло з'явилося кілька днів тому. Але і це, на жаль, було не найстрашніше. Як виявилося, у будинок, де жив Тимур з мамою, потрапив снаряд. Більше того, у цей момент хлопчик перебував у квартирі. 13 березня в їхню квартиру було пряме влучання. Вдома був один Тимур, але він встиг якось сховатися чи вибігти з квартири. Так ми переписувалися з сестрою, вона мені це розповіла. Тож дійсно, завдяки просто диву, хлопчик вижив, а вже за 2 дні у їхній будинок влучила фосфорна бомба. А через 2 дні в їхній будинок спалили фосфорною бомбою. От, і навіть сестра так, каже, що вони везунчики, що вони звідти втікли. З'їхали звідти, і будинок згорів, і було дуже багато жертв. Після того, як будинок зруйнували, Тимур з мамою перебралися до родичів, які також живуть у Маріуполі. Власне, там вони перебувають і зараз. Я не знала просто, чи вони живі, і там вже дитина. Ну, як це навіть словами не описати. Я була дуже щаслива, коли вони вийшли на зв'язок, і перше, що вона написала, ми живі. От, навіть передати не можна. Звісно, у цій історії головне, що Тимур знайшовся і він живий. Водночас, насправді важко уявити, що довелося пережити маленькому хлопчику і як це могло позначитися на його психологічному стані. І таких випадків в Україні зараз, на жаль, дуже багато, тож у дитячому фонді ЮНІСЕФ виокремили найперші ознаки психологічної травми у дітей через війну. Дитина стала мовчазною, з'явилися проблеми зі сном, має тривожну поведінку і лякається гучних звуків. Тож, передусім, тим батькам, які продовжують жити з дітьми на небезпечній території, психологи радять наступне. Не уникайте розмов з дитиною про її переживання. Говоріть дитині, що ви обов'язково подбаєте про її безпеку. З молодшими дітьми можна розігрувати казки про те, як головний герой пережив складні часи і що чекає на нього у майбутньому. Якщо ж є така можливість, звичайно, обов'язково зверніться по допомогу до психолога. Повертаючись до історії Тимура Проценка, то це яскраве свідчення того, що здавалося по навіть майже безнадійній ситуації, шанс розшукати зниклу дитину завжди є. Особливо, якщо до пошуку долучаються усі небайдужі. Тож, будь ласка, зайдіть на сайт служби розшуку дітей. І якщо ви когось упізнали, телефонуйте на нашу гарячу лінію за номером 116-00. З усіх мобільних операторів дзвінки безкоштовні. Також пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.